21 вересня в Теологічному інституті в Брюховичах відбулася інавгурація академічного року. Євхаристію в академічному храмі очолив єпископ Віталій Скомаровський, голова конференції єпископів України. Співслужили літургію архієпископ М'ячеслав Мокшицький, єпископ емерит Мар'ян Бучик, ректор Львівської семінарії отець Петро Бжеський, а також директор Інституту теологічного отець доктор Яцек Уляш і священники з різних куточків України та Польщі. Під час проповіді архієпископ М'ячеслав Мокшицький, згадуючи 25-річчя з дня смерті людини великого серця отця Генріка Мосінга, сказав: «Цей лікар, науковець і священник казав, хто нікому не допоміг, той змарнував життя. В житті можеш все робити, працювати і відпочивати, але не можеш сидіти без діла». Ці мудрі слова нехай для усіх вас будуть вказівкою, щоб не марнувати життя і не відноситися легковажно до поставлених вимог, адже ви потрібні світовій церкві. Після святої меси розпочалася інавгураційна академія із виконання студентського гімну «Гаудеамус ігітур». Духовні і світські особи, які виявили бажання здобути знання на курсі А і на курсі Б, склали присягу і отримали індекси, які їм вручив отець професор габілітований Віслав Пшигода, директор студії Люблінського католицького університету імені святого Яна Павла ІІ. Пастирське слово до студентів та вихователів мав архієпископ М'ячеслав Мокшицький.